На полі групи компанії «Вітагро» триває збір соняшника. Комбайни виходять в поле, коли спаде роса, і працюють до пізнього вечора. Для збору соняшника важливо обрати оптимальний термін, тож аграрії наповно використовують кожну погожу днину. Зранку обслуговуємо техніку, чекаємо, поки трошки впаде роса, трошки вітер обдує соняшник. І починаємо працювати, трошки підсохне. Машина дуже комфортна, задоволений нею працювати. Легко працювати, комфортно і приємно працювати такою технікою. Працюй на перемогу. Тільки на перемогу. Слава Україні! Зібране насіння соняшника везуть на елеватор. Для довготривалого зберігання зерно має бути очищеним і підсушеним. Завдяки дотриманню усіх агрономічних норм на цьому полі збирають більше 3 тонн насіння на гектар. За рахунок дотримання технологій вирощування, внесення і захисту на даному полі змогли отримати максимальний урожай. Я вважаю, для даного року була дуже важка весна, недостатньо було вологи, були проблеми при посіві, але все одно змогли отримати дружні всходи, гарну густоту, за рахунок чого отримуємо на даний момент такий гарний урожай. Соняшник традиційно найбільше вирощують на півдні країни. На Хмельниччині ще 10 років тому його площі були мізерні. Протягом цього часу вони зросли від 5 до 200 тисяч гектарів. Цього року аграрії області планують зібрати до 500 000 тонн соняшника. Хмельниччина навчилася вирощувати соняшники протягом останніх, мабуть, 3 років показники урожайності цієї культури найвищі в Україні, складають в межах 32-33 центнерів з кожного гектара. Ціни на соняшник і сою, вони більш-менш стабільні. І вони дають можливість аграріям зберегти рентабельне виробництво. Одразу після збору урожаю аграрії готують ґрунт під наступний, добирають насіння, завозять добрива, готують паливо-мастильні матеріали. Наступного року це поле засіє соєю. Плануємо сьогодні запустити ґрунтообробіток. Це буде дискування і рихлення одночасно дисколаповим агрегатом. І в подальшому внесення добрив з осені. Працюємо над продовольчою безпекою країни.